Його відкрили без урочистостей і гучних промов. Тепер тернополяни зможуть прогулюватися по оновленому сквері імені Тараса Шевченка. За площу навколо Шевченка взялись 200-річчя з дня його народження, яке українці відзначатимуть у березні 2014-го. Ремонтувати взимку неможливо, навесні могли не встигнути, тому вирішили впоратись за літо-осінь. Після кількох місяців роботи сквер ожив знову. Роботи завершені, ми бачимо повністю нову площу, яка зроблена з римського каменя в Бруківці. Зроблені, крім того, пандуси для людей, які можуть користуватися колясками, або для матерів з колясками. Додаткове освітлення, крім того, дещо зроблені роботи по впорядкуванню самого пам'ятника для того, щоб зробити його невеличку реконструкцію, оновлення. А от нові лавки та урни встановлювати не поспішають. Стилізовані ковані вироби вже замовили, але сюди їх привезуть лише навесні. Оновлений сквер коштував міському бюджету більше як півмільйона гривень. Це близько 600 тисяч гривень. Це повністю всі роботи, які зв'язані і проведені тут з освітленням, з водовідведенням, зі всіма ремонтними і реставраційними роботами. Комунальники просять тернополян не плутати сквер та місце для вигулювання собак. Його і без того вже давно облюбували голуби.